Прийняти до середини. Дай спокійно. Призовники. Перша відправка. Восени 2016. Вишукано. Кількість 13 чоловік. Заступник військового комісара, капітан Савідач. Здравствуйте, товариші! Здоров'я желаємо, товариш полковник! Вільно! Вільно! І так, сьогодні торжественний день для вас, для всіх. Перша відправка. Це завжди знаменательний день. Сьогодні у вас, видите, велике кількість. Поэтому дружный, нормальный, здоровый коллектив. Многие из вас будут служить вместе. Поэтому сразу дружите, обзнакомливайтесь. Ну и всегда традиция была такая, что Конотопский и Конотопский район у нас были хлопцы хорошие, и жалоб на них никогда нет. Поэтому я надеюсь, вы продолжите эту хорошую традицию и будете служить достойно. Дорогі наші призовники, служба вітчизни – це висока відповідальність і обов'язок. І кожна молода людина повинна вміти захищати батьківщину. Від імені міської влади, від імені мешканців нашого міста, особисто від імені міського голови міста Конотоп Семенихіна Артема, я вітаю вас, дорогі призовники, значимо подію в вашому житті. Ми впевнені, що притаманним вам енергію, ентузіазму, новими набуттями, вміннями, знаннями, ви зробите все необхідне для спокою і процвітання нашої України. Я бажаю з чистю доблестю пройти всі тяготи військової служби, хороших командирів, повернутися живими і здоровими. І нехай ваші близькі пишаються вам, зустрівши вас здоровими і повними сил. Слава Україні! Героям слава! Благословен Бог назавжди, нині по всей час і на віки віків. Амінь! Святий Боже, сиди кріпкий та безсмертний, помилуй нас! Святий Боже, сиди кріпкий, сиди безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, сиди кріпкий, сиди безсмертний, помилуй нас. Святий Слянці, сили немочі наші мітворади. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові, нас опротивники подай. Дорогі призовники, щиро вітаю вас і хочу, щоб ви взяли до свого серця той обов'язок, який на сьогодні на вас покладається. Тому з рукою на серці ви повинні сказати собі, що я свій військовий обов'язок буду виконувати достойно. Хочу звернутися до батьків, які дали їм життя, але вони не можуть їх оберегти від ніякої небезпеки. Тому недавно ми святкували покров Христової Богородиці. Просимо Христу Богородицю, щоб наших дітей взяла вона під свій омофор, щоб зберегла їх від всякої небезпеки. Тому просимо Господа Бога, щоб Господь благословив їх, охоронив від усякого зла, і щоб вони повернулися здоровими і щасливими. А Господь Бог нехай їх сотворить їм на многі і благі літа. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многі літа, многі літа, многі літа, многі літа, многі літа, многі. Серця, кров і любов все тобі віддати в
боротьбі. Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Справа. Ты тоже берешь мне какие-то. Я не вижу.